ті документи, що показав пан Закшевський, ну, він дуже, дуже влучно перекручує на свою користь. Я повторюю, жодної документації, жодної документації, про якихось там 3,2, що значить закріплено, яким документом, хто би його приймав, хто його підписував, які його реквізити. Скажіть, будь ласка, де право власності на цю земельну ділянку на 3,2. Немає. Ви ніколи його не знайдете. Нема. Бо його не було в природі. Тому що цілий рік Валерій Олександрович не може виграти цього документа. А до цього я вам ще можу показати я вам показую інше. Яким відмовлено директору школи у виготовленні проєкту. Подивіться. Школа вже, школа закрита. Ще тоді жаль. Було відмовлено. Приостановлена, неправда. Зараз. Школа приостановлена, тому що ви вже приостановили, Олександр. Я його приостановив, спасибо за повномочі. Гуйва, от смотрите, і школу приостановили. Немедленно нужно випадку. Зйомок зі спутника на стадіон. Бачите? Оце отак, на север, я на північ спрямовую. Оце ручкою я прокреслив колишню границю колишнього стадіону. Це все вкрадено, так. Да. Бачите? Осталось футбольне поле. Бачите? Так, да, дійсно, пан Коцюбко, залишилось яке майже занедбане. Не майже. Майже занедбане. Футбольне проводить чемпіонат району, дорогі друзі, чемпіонат району. Так, ми не зможемо чемпіонати до якоїсь кінцевої точки зору. У нас люди чують тільки крику з цих сторін. Дивіться, скільки будинків вже за цією межою. А знаєте, чий самий найближчий будинок до цієї, до межі футбольного поля? Місцевого активіста Єщенка. І його не смутило наявність ні державної ні генерального плану, не те, що у нього від забору до футбольного поля 7 метрів. Його це не смущає. Але його, але коли ну, це ж саме не смущає. Ну, ваша логіка просто тут немає про Нищука. Ще ближче, до двох ближче. До метра. Да, не кажи. Його дом стоїть на номері 19, там, де й був дом. Там, де й був дом? Да. Это ви говорите. Это не я говорю. Документ покажите. Ну, обождите. Вы со слов Ещенко это говорите. Я слышал вы вчера, хотите... да. Да, вы слышали. Депутатов вы документы слышал. Покажите. Вот вам документ. Я прошу есть. Оператора показать еще один. Вот этот план нарисовал пан Ещенко. И для того, чтобы ввести общественность в заблуждение, он при помощи рулетки и колышков, репортаж есть в интернете, можно его найти, если кинуть... Подробное объяснение Ивана Алексеевича Ещенко про стадион на Гуйве. Так что там? Так смотрите, он свой домик аккуратненько отводит от границы футбольного поля далеко, а участок Ещенко, а участок Нищука он прокладывает по территории футбольного поля. Это фальсификация открытая. Дальше про що поговорити, зараз будете ви, тому що про стадіон. Те, що ми принесли так багато з собою документів, це ні в якому випадку не буде цікаво тим глядачам, які нас дивляться, тому що вони там цього не бачать, чи це справжні документи, чи ні. Хочеться конкретно поговорити, ми тут є дома побудовані, хочуть побудувати. А яка реальна доля стадіона? Якщо вона надається якомусь футбольному клубу «Танкіст», що він там збирається будувати? Чому цільове призначення ділянки, там, яка віддається, побудувати поле і якісь розбудови? Там уже є. Должен уточнити. Значить, передається не футбольному клубу «Танкіст», а ГО. Громадська організація. Тобто, це общественна організація. Хочет себе забрать, по сути дела. А что это за организация? Возглавляет громадская организация, футбольный клуб «Танкист», который выделялась бы на этой сессии 2 гектара и 3 гектара. Итого 5 гектаров земли. То это есть 2 футбольных стадион. Поля. То есть весь стадион. А, 2 стадиона. Все футбольное поле и все вокруг. Это «Танкист», это другой стадион. Гектаров. Будьте добры, я вас не перебивал. Перебивали несколько раз. Будьте добры, пожалуйста. Так. Суть не в том, что мало того, что это передается в пользование, а мы знаем, что такое передается в пользование, это первый шаг до приватизации. И мало того, этот человек, которому передается в пользование, этот взяточник сидит в тюрьме на 8 лет посажен, понимаете? И его дело процветает и живет. И у него есть представители, и такие явные, не скрытые, которые помогают все это вести, обязательно записать порядок дня и обязательно проголосовать. И должен вам сказать, что то, что глава Селищной Рады рассказывает нам, что
А что такое решетка? Ну и что решетка? Это же родственники. Да, мы знаем, что такое родственники. Это и есть прямая коррупция. Угу. Когда члены семьи из списков на выделение земли, на аренду, на сервитут и на все остальное, они просто постоянно фигурируют во всех списках. Не может такого быть. Вот, пожалуйста, решетка, решетка, решетка и так далее. Сколько это можно быть? Запитати у голови Новогуйвинської селищної ради, чи вас не смутило те, що має виділятися стадіон людині, яка там знаходиться десь під слідством, і цільове призначення побудувати поле на полі? По-перше, заява була написана, він ще не сидів туди. От просто у нас, як його посадили, з того часу земельна комісія практично не працювала. І тільки зараз винесено. Чому так багато питань? Теж скажу. Тому що земельні питання ми зобов'язані розглянути протягом місяця. У нас цього не вийшло. Всі ці накопичились земельні ділянки, тобто земельні питання, тому було їх так багато. Угу. Що стосується, от опять же, я вчора казав, коли сесія не відбулося, був мітинг після того, як я оголосив, що сесії не буде. Угу. От. І там теж про це все время казали, що виділяється, виділяється. Хто сказав, що виділяється? Є заява. Як будто це кажуть, що да, прийнято рішення. Я розумію. Якби було прийнято рішення, я б сказав би, чому воно було прийнято. Ну, воно ще не розглядалося. Невідомо, як депутати вирішили це питання. Зору, да, якби вирішили, тому вже б тоді демократи вирішили ділянка. Ну, це вам тільки відомо. Більше нікому не відомо, крім вам. Тому що я ж кажу, що на кого ви працюєте. Дякую, Валерію. У нас залишилося буквально декілька хвилин. Все ж таки доля цього стадіону, от ви якби захищаєте саме от інтереси стадіону. Це діло святое. В якому він стані і що там може бути? В великолепному стані. Діло в тому, що там атлет проводить чемпіонат району, він чемпіон. Він там раз в тиждень грає? Он принимает, на выезде играет, принимает каждую неделю, через неделю он играет. И сам футбольный клуб занимается, да, стадионом? Конечно, они сеют, садят травку, облагораживают. Добрый. Значит, еще вернусь к этому. Я когда был на сессии, на прошлой, когда они хотели оттяпать этот стадион, так депутаты приняли решение, депутаты, ввели в статус рекреационного призначения этот стадион. И я успокоился. Теперь я зачитаю быстро. Землями рекреационного призначения визнаються земли, которые використовуються для организации відпочинку населения, туризму и проведения спортивных заходов. Но несмотря на то, что есть уже статус, все равно они каким-то образом сняли вот этот статус. То есть видно, где-то исчезла эта бумага. И опять же на этом стадионе хотят дом построить. Теперь я хочу попросить, два слова скажу. Давайте, вот этих состоятельных людей, которые строят на стадионах, ну, безумцы. Я вам хочу сказать так. Зараз. Человеческая жизнь, она очень скоротечна. Вот люди даже не успевают нажиться. Угу. Все без исключения борются и страдают, и мучают свою грешную душу для достижения благ. А срок, которому есть мгновение. Мы все люди уникальные и неповторимые, но рано или поздно приходится отвечать перед отцом нашим. Дякую. Я еще договорю. Валерий, и поэтому все, что останется Александр, здесь нажито непосильным трудом, может хочется. Быть кто-то женится на твоей жене. Дякую. Може, твій враг жениться. І третє, пожалуйста, більше я не буду брати. Ви розумієте, що я не зможу дати людям я слово? Я швидко скажу. Ви звертаєтесь зараз до я швидко скажу два слова. І ще. Значить, в цивілізованих країнах, в Європі, якщо спортивний функціонер таке безобразие зробив, безумство, він подає заявлення. У нас 25 числа, 25 ноября, буде конгрес, асамблея. Я вас прошу, олімпійці, виберіть, тому що цей чоловік вже запачкано, вибирайте дійсно голову Олімпійського комітету, почетного. Тому що це на Україну все. Ви представляєте, Блаттер і Платіні написали. Дякую, ви мене не поважаєте, так? Поважаю, мовчу. Все, у мене залишилося часу, я хочу надати слово двом людям, які реально не перебували нікого, це Валерій Логін, будь ласка. Валерій Олександрович, я скажу коротко, в принципі, і доступно. Во-первых, если бы вы не поставили такие вопросы на сессию земельные по отделению, фактически на рассмотрение 269 вопросов, весьма спорных, то участники антитеррористической операции смогли бы получить эту землю. Фактически вы сорвали своими действиями получение такой земли. Это первое. Второе.
Мы будем постоянно приходить, как громадские организации, общественные громадские организации ветеранского направления, на все ваши сессии до того момента, пока нашим участникам в первоочередную не будут выделены земли. Это второе. И третье. Я думаю, что после того, как закончатся ваши полномочия, было бы весьма целесообразно провести аудит вашей деятельности на данной посаде. Дякую. И Игорь Силко, 40 секунд буквально репліка. Мені дуже прикро, що більшість з присутніх, не володіючи законодавчою базою, висловлюються на адресу. Я зовсім не захищаю пана Гарбуза, це не стосується жодним чином його висловлювань, але треба викладати свою позицію обґрунтовано, посилаючись на норми закону. Ви, шановні, не володієте процесом, який відбувається в селищній раді. Не Гарбуз оце робить. Гарбуз – це всього-навсього голова. Він підписує рішення або накладає вето на рішення. Тому звинувачую, я повторюю, не захищаю його. Треба просто знати закони. Не треба отак голословно висловлювати якісь звинувачення або на адресу Гарбуза, або на адресу Оніщука. Я дуже поважаю Оніщука за те, що він робить. Він хоче зробити стадіон в Гуйві. Відродити його. Секунд. Я вам скажу, що коли ми їхали на Вагуйвінський, нам місні жителі, які навіть боялись піднятися, поки дождались нас, аж потім вони підняли голови, лица свої і піднялись на другий етаж. Вони сказали, зараз Гарбуз опять дурачка включить, і він буде білий, пушистий, і він буде... Це абсолютно... Я так зрозумів, що вчора була організована провокація спеціально. Яка провокація? Ви дерибаните землю, вам провокація. Дякую вам, що ви були з телеканалом СК1. Залишайтеся з нами, тому що далі будуть новини. До побачення. Порядок денний. Це було